Друзі, всім привіт! Це проект ІПСО. Мене звати Олена Вострова. І сьогодні ми будемо аналізувати інформаційну кампанію, яка супроводжує теракт у Прокусі. І також поговоримо про те, що стоїть за провокацією безуглої Третьякової, так звані безуглі закони Зеленського. У нас в гостях Валентин Кім, соціально-політичний психолог. Пане Валентине, вітаю. Доброго дня. Ну що ж, давайте поговоримо про те, що відбувається в інформаційному просторі. Принаймні, останнім часом ми спостерігаємо такі дві доволі потужні інформаційні кампанії. Це те, що несеться з Росії і пов'язано з терактом в Підмосков'ї в Крокус-Сіті-Холі. Ну і також те, що струсануло наш інформаційний простір, а це саме та провокація законодавча, яку влаштували безугло з Третьяковою. Почнемо з Крокуса і почнемо, напевно, з такого загального фону. Ми розуміємо, що на фронті ворог просувається, і гальмування ворога вкрай важке. Не можна сказати, що фронт стабілізований, він стабілізований частково. Російський ракетний терор підсилився. Ми бачимо, які були масовані обстріли в Харкові. Напевно, вперше вдарили такими керованими боєприпасами великого калібру. І Соловйов от заявив, що 48 часов всім покинуть Харків і поквартально сносіть к чортовій матері. Ну, це підготовка до окупації, власне. І от на цьому фоні такого переможної типу ходи Путіна, як він собі це уявляє, він там у нього ейфорія спостерігається, всю цю його ейфорію трошки підпортив, підзіпсував оцей от теракт в Крокусі. Але вони, ну от виступав Буданов на третьому міжнародному форумі зі стратегічних комунікацій, він сказав, що в Крокус це Росія знала, звідки прийдуть бойові групи, і вони це допустили. І допустили з двох причин. Або це боротьба веж, або це хотіли звинуватити в усьому Україні і допустили цей, так би мовити, керований хаос. Але як би там не було, дійсно, вони від початку, як тільки це сталося, я спостерігала просто за їхніми магістральними пропагандистськими каналами, вони від початку почали вплітати туди Україну. І просто крок за кроком вони робили цю інформаційно-психологічну спецоперацію, я би так це назвала. Давайте от спробуємо проаналізувати її і зрозуміти, наскільки це зараз вплине на нас і на те, що відбувається на фронті. Ну, мені здається, що на нас впливати буде все, що відбувається на Росії, з тієї простої причини, що у Росії зараз є цілком чітка ідея і чітка мета знищити Україну і українськість як державу, як ідентичність. Тому будь-що, що буде відбуватися в них, вони будуть переорієнтовувати на нас. Не випадково одразу практично, як тільки був здійснений цей теракт, одразу з'явилася українська версія, яка не була підкріплена взагалі нічим, але вона була одразу підхоплена всіми їхніми засобами масової інформації на всіх рівнях, всіми персонами. Всі почали розповідати про український слід, про те, що це зробили українці. І навіть коли з'ясувалося, що це були представники Таджикистану, навіть тоді вони намагалися інтегрувати таджиків в ідею української загрози. І коли ІГІЛ сказав, що це їх теракт, що це вони беруть на себе таку відповідальність, що вони такі, умовно кажучи, молодці, провернули таку операцію, все одно тоді вони сказали, що навіть ІГІЛ співпрацює з Україною, і що насправді це ІПСО України для того, щоб переорієнтувати Росію на інший напрямок. Тобто вони намагаються за будь-яких обставин створити підґрунтя, яке буде допомагати їм проводити якісь диверсійні речі проти нас, підкріплювати свій тиск на нас на всіх рівнях, як на військовому, так і на дипломатичному, так і на культурному. Да? Тому тут нам очікувати чогось іншого від них, ну, не варто. Можна сказати, що недолугість їх спецслужб тут проявляється достатньо чітко. Так, я знаю, що є багато версій, деякі пов'язані з тим, що цей теракт був не тільки інспірований, а й організований і проведений безпосередньо ФСБ. Є версії, які розповідають про те, що насправді ФСБ не було готово. Да, я тут не фахівець, не буду в це залучатися, але хочу звернути увагу на те, як поводились російські силовики одразу після того, як цей теракт був здійснений. Да, там були вже відео, як поліцейські разом із службовими собаками тікали з того
з цієї будівлі. Є інформація, вже підтверджена, що штурм, так би мовити, будівлі почався ледь не через півтори години після того, як вже терористи її покинули. Тобто ми бачимо, що насправді вся ця величезна махіна, яка має боротися з тероризмом, яка має забезпечувати існування законності і охороняти своїх громадян, насправді взагалі не здатна виконувати жодну з цих функцій, окрім однієї – забезпечення влади, да, от тими функціями безпеки. Все більше вони ні на що не здатні. До речі, був дуже цікавий кадр, коли під Крокус приїхала величезна купа журналістів, і поліціянти лупцювали цих журналістів замість того, щоб штурмувати будівлі і рятувати своїх громадян. Да? Тобто навіть тут дуже чітко проявилося, на що насправді налаштована вся ця величезна каральна система. І на що вона спроможна, на що вона не спроможна. Забезпечувати безпеку громадян вона не спроможна в принципі. А от лупцювати їх, розганяти, пакувати їх по автозакам – це якраз її ключовий напрямок. Я впевнений, що цей інформаційно-емоційний слід серед росіян все одно залишиться, бо це з часів Беслану, це, мені здається, найбільший терористичний акт, жертвами якого стали росіяни. І такі теракти, вони завжди створюють величезний привід для того, щоб його запам'ятати, і для того, щоб потім використовувати її як звинувачення, внутрішнє психологічне звинувачення, чи то діючої влади, чи то якихось ворогів. Наскільки Кремль зможе переорієнтувати росіян на те, що це не він винний, да, а якісь внутрішні вороги, це ми подивимось. Да? Але слід все одно залишиться. І тут ми бачимо, що так, російська система ІПСО, вона працює. Вони навіть цей теракт підхопили дуже швидко. І те, що в них не виходить зараз, не означає, що не буде виходити потім. Да, в них невістка завжди винна, тому вони на українців, на Україну все одно це будуть перекидати. Да, але вони зараз мають відпрацьовувати оце таку дуже трагічну для них подію. Це відволікає їх достатньо важливі ресурси, тому у нас зараз, можливо, є, ну, не буду казати, там, окно можливостей, да? Але якась пауза на фронті ІПСО у нас зараз буде, тому що вони зараз переорієнтовуються на те, щоб оцей потужний удар відбити і, знову ж таки, перенаправити всю цю негативну енергію на нас. Наскільки зараз дійсно на росіян вплинуло те, що відбулося, і чи спостерігаєте ви те, що вдалося консолідувати суспільство і каналізувати цю енергію, цю агресію саме на Україну? Поки що зарано робити висновки. Знаєте, у росіян є таке дуже цікавий, цікава поведінкова реакція, називається вона меморіалізація, коли вони створюють меморіали. Меморіали пам'яті. Якісь місця, куди вони приносять квіти, свічки, там, іграшки, якщо загинули там діти, не дай Боже, і так далі, тому подібне. За останній рік, здається, це було вже двічі, отака меморіалізація. Перший раз – це коли Кремль вбив Пригожина. Почали випадково, хаотично по Росії з'являтися от такі випадкові меморіали. А меморіали пам'яті. Влада кремлівська, звичайно, заперечувала свою причетність до цього теракту. Але, скажімо так, псевдопасіонарна частина росіян все одно розуміла, що Пригожина прибрали в Кремлі. Все одно вони розуміли, що необхідно якось його пам'ять вшанувати, щось таке зробити. І починали з'являтися хаотичні меморіали по всій Росії. Їх було за 200. Другий випадок стався після смерті Навального, коли знову ж таки росіяни створювали хаотичний меморіал. Причому, враховуючи, що російська влада в даному випадку не просто заперечувала свою причетність, а ще й намагалася знищити будь-яку пам'ять про Навального, то ці меморіали з'являлися будь-де. Інколи навіть були випадки, коли в сугроб ставили фотографію Навального, і там вже там, хтось там приносив квіти, хтось там ще щось приносив і так далі. Але ця меморіалізація, вона насправді є дуже чітким маркером того, що в суспільстві є співчуття тому, хто загинув. Зараз я поки не бачу такого співчуття. Це не означає, що його немає. Це означає, що воно достатньо сильно керовано. Тобто влада прибрала на себе якісь такі меморіальні функції,
Та, і хаотичної меморіалізації, а значить, якогось емоційного напрямку, який йде в розріз із Кремлем, насправді немає. Тому складно сказати, наскільки дійсно росіяни співчувають. Я думаю, що багато хто все одно відчуває і жах, і сором, і гнів, і так далі, тому подібне. Наскільки це масована реакція, сказати складно. Бо у нас немає ніяких інструментів, яким можна довіряти, до інструментів, які вимірюють той чи інший національний, соціальний, політичний настрій всередині Росії. Росія як держава просто позбута всіх цих інструментів, кремлівський режим їх знищив, зробив їх ручними, керованими, тому достовірної соціології в них практично не існує. Цікаво, що чи, напевно, не з перших публікацій, напевно, навіть друга публікація в цих магістральних пропагандистських кремлівських каналах була саме про меморіалізацію. Тобто там показали, як якісь люди несуть свічки, квіти, і це показали, ага, перше це було в Севастополі, потім в Білорусі. І потім вже по самій Росії. Білорусь взагалі дуже цікавий тут випадок, коли величезна нація, насправді достатньо велика нація, вона добровільно зникає, добровільно інтегрується. Взагалі в інший, в деяких питаннях навіть чуждий простір. Якщо такі меморіали все одно з'являються, це все ж таки хоч якесь свідчення того, що ця подія, вона викликає якусь потужну реакцію. І це означає, що влада не все може контролювати. Бо ніхто не надає накази створити той чи інший випадковий меморіал. Він виникає сам. А ви думаєте, він сам виник в Білорусі? От сумніваюсь, і в Севастополі. От з приводу цих двох, я не знаю, я тут не спрощував. Я тут настільки не спрощував росіян. Звичайно, що вони для нас є орки, але все одно ми не маємо права настільки сильно їх спрощувати, бо тоді ми можемо почати їх недооцінювати, і це для нас буде дуже небезпечно. Випадки з Пригожиним і з Навальним демонструють, що насправді меморіали з'являються не тільки не завдяки владі, а інколи навіть всупереч кремлівській владі. Тобто все одно існує якась думка, якийсь настрій, який кремлівська влада не може формалізувати. І він виходить з-під її контролю. Він проявляється самотужки, самостійно. Це низова самоорганізація. Достатньо порівнювати з українською самоорганізацією взагалі не можна. Але все одно, якісь елементи присутні. І вони цій системі все одно притаманні. Те, що з'явилося в Білорусі, в Севастополі, я не впевнений, що це було лише тільки за... Хоча може. Може це бути. Це було, до речі, ще дуже важливий, розумієте, подія насправді достатньо масштабна, особливо для росіян. Масштабні події проявляються не одразу. Вони мають величезний такий запал і запас інерції, який потім протягом тривалого часу буде проявлятися через якісь витоки, через меморіалізацію, через запровадження якихось випадкових, хаотичних, некерованих владою заходів пам'яті, наприклад, через створення якихось народних, умовно кажучи, фондів, центрів допомоги і так далі, тому подібне. Чого єдине не буде чесного розслідування стосовно причин того, що відбулося. Отут можна чітко сказати, що в Росії в даному випадку може бути все, що завгодно, окрім чесності. От чесного розслідування точно ми не побачимо. Я не впевнений, правда, що росіяни будуть на це акцентувати увагу. Цікаво, з приводу меморіалізації, там у Литві сталася подія, тому що до російського посольства у Вільнюсі литовець, він волонтер і такий з проукраїнською позицією, Валдас Барткевічус, він приніс відро лайна і туди якісь вставив чи то пір'я, чи то якісь квіти штучні. І сказав, що воює не тільки Путін. Так, так. І це була така реакція на цю меморіалізацію. Складна. Взагалі, сама подія достатньо складна. Чому? Тому що з одного боку, начебто, ворог мого ворога, мій друг. Але ми не можемо сказати, що міжнародні терористи, вони друзі України.
Так, ми можемо сказати, що все, що робить нашого ворога слабшим, іде нам на користь. Це тільки ФСБ могло сказати, що ці терористи, да, таджики, рухалися в бік українського кордону, і там їх мали зустрічати як героїв. І це треба подумати. У росіян нема такої причинно-наслідкового зв'язку, вони не зможуть його, звісно, пробудувати, але решта людей притомних, вона його пробудовує. Тобто, якщо Україна бореться зараз з терором Росії, і вона буде якихось інших терористів приймати як героїв, то як на неї буде дивитися міжнародна спільнота, і чи потім буде міжнародна спільнота підтримувати Україну? Оце ж велике питання. Навряд чи вони побудують такі складні зв'язки. Ні, звісно, не побудують. Тим більше, що, знову ж таки, вони не сприймають себе терористами. Вони терористами називають всіх інших. Да, і це взагалі найбільший гріх Росії полягає в лицемірстві. Вони змінюють трактовку понять, вони на чорне кажуть біле, на біле чорне, вони правду називають кривдою. Ну, це Орвел 1984 в чистому вигляді, він зараз реалізувався в Росії. До речі, дуже цікавий момент полягав в тому, що західні спецслужби попереджали Росію, і Путін, виступаючи на якогось там форумі, він казав, що це все маніпуляції. Так, щоб а потім виявляється, паніку розігнати перед виборчим. Потім виявляється, що насправді Захід діяв правильно, етично з міркувань захисту прав взагалі всіх людей, не дивлячись на те, в якій державі вони живуть. Да, і тоді виявляється, що знову ж таки спрацьовує один з орвелських таких тез. Да. Він писав в своєму романі 1984 «В океані не буває вчорашніх газет». Океанія – це оця вигадана ним така диктаторська країна. В вчорашніх газетах може бути написано щось, що буде йти в розріз із сьогоднішньою політичною повісткою. Тому все, що було вчора, забувається і старається. Так само, як зараз відбувається в Росії. Вони намагаються стерти будь-що, що буде натякати на їх недолугість, непрофесіоналізм або злочини. Бо насправді ігнорувати ті сигнали, які Захід їм передавав, це є злочин вже перед російським народом. Да? Але Кремль – це не та влада, яка буде перед кимось нести свою персональну відповідальність, тому вони будуть знищувати всі натяки на те, що вони щось зробили неправильно. Саме тому вони намагаються цією українською повісткою перебити те, що вони профукали цей теракт. Ну, дивіться, вони не тільки намагаються перебити, вони ж каналізують цю злість, саме енергію, так, цей гнів, який вони викликали в людях, на Україну. Я просто це спостерігаю, і коли Соловйов каже 48 часов всім покинуть Харків і сносіть к чортовій матері поквартально, ну це що, це ж буде підтримуватися українським народом, який зараз на цьому гніві, цього крокусу, пов'язаного з цим, де їм там показували так, такі жахливі кадри, і там і діти з батьками, які лежали в цьому розстріляні. І просто там, ну, вони ж піднімали цю хвилю, знаєте, такі на рівні підсвідомого, коли дітей загроза, вбивають націю, вбивають наших дітей, вставай, страна огромна, це все було у них, ішов такий накал. І, власне, зараз, коли цей Соловйов виходить і кричить про цей Харків, а у Путіна ж, ну, є план. План захоплення, їм дуже страшно, окупації Харкова. Ця... І вони, да, давай. Ну, вони, безумовно, вони будуть використовувати будь-що, що відбувається, собі на користь. Да? І в цьому є їх сильна позиція, розумієте? В них є дуже чітка направленість. Знищення України, знищення українськості. Це спрощує їм роботу. Наявність цієї фашистської тези. Да, тому нам настільки, в тому числі через це, нам настільки важко з ними воювати, тому що вони бачать мету і не бачать ніяких перешкод. Ні етичних, ні економічних, ні демографічних, жодних. Їм байдуже, яку ціну вони заплатять за те, щоб знищити нас. Да. Нам не байдуже, бо ми розуміємо, що нас насправді не так багато. Їм байдуже. От їх таке ставлення, воно призводить до того, що нам складно з ними воювати. Але, ну, війна буде продовжуватись, і всі помилки, вони всі все одно будуть проявлятися. Біда в тому, що Росія велика. Дуже довго накопичується оцей негативний ефект. Після того, як він накопичиться і прорветься, вже зупинити його буде вкрай важко. Це те саме, що відбувалося 100 років тому з Російською імперією.
внутрішні протиріччя, внутрішні конфлікти накопичувались десятиліттями, якщо не століттями. І коли рухнула центральна влада, вже ніхто не зміг зупинити полурозпад цієї імперії. Вона не повністю розвалилася, але вона втратила великі території, вона втратила цвіт нації, вона втратила економічну стабільність, і потім їй, щоб повернутися знов до своєї там до господства, да, полусвітового, їй довелося заплатити дуже велику ціну. От. Але вони, знову ж таки, вони нарахуються зі збитками. Ну, от зараз, виходить, Путін намагається консолідувати навпаки. Так, так, через є таке. І намагання використати українців як ворогів, воно якраз призводить до того, що у Путіна дуже гарні козирі є на руках. В них були, в них починалися оці розмови про ісламський слід і так далі. Вже Кадирів виступив з цього приводу, і він відверто погрожував всім, хто намагається звинувачувати мусульман. Да? Це означає, що консолідація продовжується, але це означає з другого боку і те, що вони не бачать, відвертаються просто від реальних причин трагедії. І це означає, що ці реальні причини проявляться і вдруге, і втретє, так. І будемо чекати. Якщо реальних причин не робити профілактику цим реальним причинам, то вони саме будуть так, далі да. накопичуватися. Пане Валентине, давайте тепер подивимося, що відбувається в нашому внутрішньому політичному просторі. Тому що, крім того, що у нас величезна зовнішня загроза, і вона є загрозою номер один для нас, ми бачимо, що і в нашому внутрішньому просторі також виникають певні інформаційні кампанії, які просто підривають довіру українців, і взагалі, я б сказала, приводять до такої певної деморалізації. Ми бачимо от такий цікавий момент, що Зеленський зараз їздить в окопи. Так? Його менеджера Шурму відмазує Печерський суд. То там є справа по конфлікту інтересів. Але, тим не менше, його визнаю, що він не винен. Далі ми бачимо, як іде перетасовка кадрів. Данілов, Литвиненко, ще там якісь перестановки. Потім ми бачимо, як виходить, як зносять голову реформованої вищої кваліфікаційної комісії суддів Ігнатова, причому за звинуваченням в наявності фейкового російського паспорта. А суддю Львова, у якого СБУ знайшло російський паспорт, навпаки реабілітують і намагаються його повернути на його посаду. Парламент висить, закон про мобілізацію відповідно теж завис. І ми бачимо, як відбувається от остання провокація тижня, яка обурила українців. Це провокація з цими безуглими законами, коли Безугла і Третьякова внесли законопроект, який, як в пояснювальній записці вони написали, що ті, хто можуть підпадати під дію закону, це зневажливо, вони там були названі «ганебні громадяни України». Просто тут відразу згадується термін Третьякової, який вона вигадала раніше, це неякісні діти або діти там з низькою якістю. Я думаю, що це її якийсь креатив. От. Але вони пропонують обмежити і взагалі карати навіть тих, хто буде перебирати на себе функції держави і адвокатувати Україну, її інтереси, національні інтереси за кордоном. Тобто теоретично під цю статтю можуть підпадати всі. Від волонтерів, які їздять і розказують на своєму рівні, на рівні такої народної культурної дипломатії про Україну і адвокатують інтереси для того, щоб нас підтримували за кордоном і давали нам і фінансову підтримку, і військову. Ну і, власне, самі там депутати і представники опозиції, які теж їздять і намагаються адвокатувати наші інтереси і підживлювати інтерес до нас, підживлювати підтримку. А вона падає. Вона катастрофічно падає, ми це теж спостерігаємо. І от, власне, це виявляється, от те, що вони зробили, цю провокацію, як потім Безугла це назвала, це була не поодиночний випадок, це була не випадковість. І це не те, що там вони там хочуть вислужитися, а це системність. Тому що є ще один закон, в якому передбачається створення так званих спеціальних місій, членів яких без жодних критеріїв і на власний розсуд будуть призначати президент, прем'єр, спікер Верховної Ради. І там у них такий там основний перелік цих норм, що вони навіть з членами своїх сімей зможуть виїжджати за кордон, і все це за державний кошт.
От давайте проаналізуємо взагалі цю ситуацію внутрішньополітичну, саме з психологічної точки зору, як це впливає взагалі на нас, на український народ, і взагалі що відбувається? Ну, що можна сказати, що у нас вже декілька років, ще до повномасштабного вторгнення, іде дуже серйозний конфлікт між тим, що є більш важливою цінністю, між тим, що є першоджерелом влади. Держава – це чи суспільство? У нас написано, що джерелом влади в Конституції є народ. Так, да, але ну, народ... Яка значить... ще може бути дискусія? Треба виконувати пункти Конституції. Диявол в деталях, як завжди. Да? Тобто, так, джерелом влади є народ, але... Але виникають інструменти керування державою. І задля того, щоб ці інструменти з точки зору тієї чи іншої влади були більш ефективні, та чи інша влада починає змінювати законодавство, запроваджувати чи відміняти якісь закони, які підпадають потім, ну, які дуже чітко вкладаються в ту чи іншу концепцію ставлення влади до своєї влади, да, до якихось конкретних представників, до своєї можливості здійснювати ті чи інші повноваження. Практично з 2019 року ми бачимо, що у нас в країні відбулася глибочайша криза парламентаризму. Парламент як місце для дискусій практично перестав існувати. Монобільшість засвідчила, що насправді влада сконцентрована в руках однієї політичної сили. І це вже не є парламентаризм. Це вже більше нагадує, ну, скажімо так, 6-ту статтю Конституції Радянського Союзу, да, де вся влада належить комуністичній партії. Вона є, да, провідником народних мас. Так само відбувається у нас. Так само ми бачимо, що не дивлячись на те, що в парламенті у нас є монобільшість, сам парламент як джерело влади поступово-поступово цю владу втрачає. Да, ну, наприклад, у нас депутатам заборонили їздити за кордон без чіткого дозволу тієї чи іншої структури. Ну, як так ви можете найвищим представникам влади заборонити щось робити? Більше того, пане Валентине, не те, що заборонили, а почали використовувати це як інструмент маніпуляції. Як інструмент, якщо так, ви не голосуєте так, як нам потрібно, то ми вам не даємо можливості їздити за кордон. Це ж те, що озвучив от, власне, і депутат Железняк. Він про це прямо писав. Так, так. Більш того, у нас нещодавно був дуже прикрий випадок, коли вже колишня міністерка з питань ветеранів, вона не з'явилася в Верховній Раді для того, щоб звітувати про тричі своєї роботи. Да, перед тим, як її знімали, вона просто не з'явилася. І це є свідченням глибочайшої неповаги до парламенту, як до і до джерела влади, як до представника законодавчої влади в державі. Тим більше, що голова Верховної Ради до цього, коли її призначали, да, попередній міністр, знову ж таки, Міністерство справ ветеранів, теж не з'явився на звіт. І тоді сказали, ми не зробимо це тенденцією, але, як ми бачимо, все ж таки зробили. Ну, це да? Тенденція неповаги до ветеранів? Це тенденція неповаги не тільки до ветеранів, це тенденція і неповаги до самого парламенту. Тобто міністр, який ну, вже втратив свої повноваження, він не вважає за необхідним прийти і прозвітувати. Перед ким звітувати? Перед парламентом чи перед президентом? Перед представником Офісу Президента чи перед народом? Тут дуже чітко зараз фактично було продемонстровано, кому насправді належить найвища влада. Не парламенту однозначно. Да, і в цьому контексті деякі закони, не тільки Безугла, не тільки цей закон, вони знову ж таки вони демонструють про те, що в цій внутрішній боротьбі за владу і повноваження перемагає одна єдина політична сила, да, і влада сконцентрована в одних тих самих руках, і лише ці руки розподіляють, у кого будуть повноваження, у яких менеджерів, да, у яких не будуть. Сам по собі законопроект дійсно скандальний. Давайте так, з точки зору, це не політична психологія, це більше все ж таки політологія, да, але це далеко не перший законопроект, взагалі депутатський, який недолугий. Ми вже бачили величезну кількість депутатських ініціатив, які були, м'яко кажучи, дуже дивними.
починаючи від того, що здайте, продайте собаку, заплатіть комуналку, продовжуючи неякісними дітьми, да, і закінчуючи це нещодавним цим законопроектом, за умовами якого начебто мають нести кримінальну відповідальність люди, які, ну, за основними законами мають право презентувати свою державу. Ну, тому що їх обирали люди, їм ця влада була довірена. Ну, відразу і в суспільстві виникла така от, да, така ідея, ну, такий висновок, я б сказала, що нам затикають роти. Нам затикають роти. І тут, слухайте, тут вже з точки зору політичної психології дуже цікаво формується таке відчуття. Відчуття власної безпорадності у пересічного громадянина, відчуття того, що тобою можуть керувати будь-хто, і що ти як громадянин позбавлений величезної кількості прав. Да, і ми бачимо, що величезна купа висловлювань не тільки законопроєктів, а й висловлювань, які роблять ті чи інші депутати чи високопосадовці, вони свідчать про те, що проста людина, не дуже люблю це поняття, громадянин України насправді вже позбутий величезної кількості своїх законних прав і інтересів. І це є тоді свідчення незрозуміло, якого шляху, яким нас ведуть. Ну, цікаво про шлях, яким нас ведуть. Ми колись спілкувалися з паном Вадимом Денисенком, аналізуючи те, що відбувається в російському суспільстві. Де він сказав, що коли є інакодіяння, тобто хтось діє не так, як влада, не за її там, да, стандартами і шляхом, який вона пропагандує, то це авторитаризм. А якщо тобі вже мислити і говорити інакомислення, оце інакше ти говориш і мислиш інакше, то це вже шлях до перехід від авторитаризму до тоталітаризму, коли тобі закривають рот і не дають, і кажуть тобі, що ти мислити так не можеш. Ну, бачите, ми нація, яка прожила два майдани, другий дуже трагічний. Ну, насправді, майданів, звичайно ж, було більше. Починаючи з революції на Граніті і закінчує революцією гідності. Да, ну, прийнято так, дуже простонародні, так казати, там два майдани, тому що це були такі дуже потужні революції, які запам'яталися перед сучасним поколінням. Ми маємо величезну особливість звертати на це увагу. Для нас це дуже акцентована річ. Ми її не забуваємо. Ми звертаємо увагу на те, до чого можуть призвести ті чи інші події, наскільки вони можуть бути важливими, визначати долю взагалі розвитку України. І тому це призводить до того, що ми дуже уважно ставимось до того, як влада себе веде. В цьому сенсі українці і росіяни дійсно відрізняються. У нас є культурно-демократична традиція, якої росіяни вже позбуті дуже давно. На прикладі Росії ми можемо сказати, що їх перехід від автократії до диктатури, до тоталітаризму, він відбувається прямо зараз дуже швидко. Деякі елементи ще залишилися автократичними. Наприклад, ну, один з елементів, да, який відрізняє автократію від тоталітаризму, полягає в тому, що в автократії тебе закликають не ходити на вибори, якщо ти не хочеш, да, голосувати не за партію влади. Так, да, в тоталітаризм ти маєш прийти і ти маєш зафіксувати свою лояльність. І от цей елемент демонстрації лояльності до влади, ми його зараз спостерігаємо, поки що в деяких верствах чиновників, високопосадовців. Ми розуміємо, що вони таким чином, в тому числі і цей законопроект, це насправді є акт демонстрації лояльності по відношенню до найвищої влади. І оце є ознакою тоталітаризму. Це не означає, що наше суспільство занурюється в тоталітаризм. Ми в автократії не знаходимося. Так. Але наявність деяких маркерів, по-перше, вони тривожні, по-друге, вони для нас дуже болісні. Бо так, ми ці уроки проходили. Наша увага, яка була закарбована майданами, вона ми її звертаємо, цю увагу, на от такі от, на перший погляд, не дуже значні речі. Ну, там щось сказала Безугла, чи якась інша депутатка, чи депутат. Якийсь законопроєкт вони, його ж не прийняли. Чого хвилюватися? А знаєте, чому хвилюватися? От, і тут, да, і тут проявляється якраз ця політична психологія, тому що ми знаємо, до яких наслідків це може призвести. Тому що у нас є функція прогнозування, тому що у нас є морально-етична, дуже чітко побудована складова, яка каже, ні, цього взагалі не має бути.
І поки ми так реагуємо таким чином, у нас є хоч якийсь запобіжник продовжувати тримати суспільство, яке побудоване на демократичних засадах. І не дозволяти цьому суспільству дрейфувати в ті режими, які для нас є неприйнятними. І це підвищує і наше незадоволення владою. Тому що ми бачимо, якщо представники цієї влади ведуть себе таким чином, і їм за це нічого не буває від самої влади, то це дискредитує і саму владу. Хотілося б, звичайно, щоб і влада на це звертала увагу, але мені здається, що навіть інформація про те, що відбувається в країні, вона теж вже фільтрується і не вся доходить до найвищих очільників. Нічого, туди доходять рейтинги, і ми бачимо, що рейтинги Зеленського падають. І він це теж бачить, спостерігає. Тому, якби мене запитали, як можна характеризувати загальну таку політичну ситуацію в країні, я б назвала це негативною селекцією, яку влада проводить, керуючись тільки принципом лояльності до неї, залишаючи лояльних людей біля себе. Потім це зачистка політичного простору, з якого зараз забираються, от з інформаційного цього простору, забираються всі люди, які хоч якийсь мають рейтинг довіри. І це закривання ротів, які, власне, продемонстрував оцей законопроект, куди Третьякова вийшла і сказала, що в її списку тільки одна людина, яка може транслювати думку там, або меседжі на закордон, або взагалі в інформаційний простір міжнародний, це президент. І в мене, знаєте, моментальна асоціація, думка Сі, Китай, це там всі мають орієнтуватися тільки на думку Сі, і тільки думка Сі має бути думкою кожного китайця. Ну і, власне, коли я бачу цю негативну селекцію і цю зачистку політичного простору, і говорячи саме про психологічний аспект, я розумію, що якщо зараз з інформаційного простору прибирати всіх людей, починаючи з Залужного і закінчуючи Даніловим, якого нещодавно прибрали, то це довіру прибирати у людей, забирати, просто красти довіру у українського суспільства. Тому що коли ці люди зникають з інформаційного простору, ми пам'ятаємо, як Кім зник, з Миколаєва, зараз він дуже рідко з'являється, а скільки він до себе викликав емпатії, симпатії, довіри, надії. І на цих персоналіях, власне, будувалася оця надія, наша згуртованість. Але зараз, особливо, коли Залужного зняли, Зеленський звільнив Залужного, знаєте, як стрижень вийняли з української надії. Вона стала, знаєте, такий розпач почав ширитися. І ми бачимо, що дуже невтішні з фронту йдуть новини. Ми бачимо, як Росія підвищує зараз оцей терор. Ми розуміємо, що наступні декілька місяців будуть дуже важкими, вкрай важкими просто для нас. І наше завдання просто вижити. І ми бачимо, як з інформаційного простору прибираються опори. Ті люди, які хоч якусь довіру викликали і своїм словом могли хоч якось підтримувати. І все зациклюється на одній особистості, на Зеленському. Наскільки це взагалі здорова ситуація? Давайте так. З точки зору ефективності диверсифікації ризиків, це неправильне рішення. Ми не можемо покладатися лише на одну персону, бо держава – це набагато більше, ніж персона, і ніж персони. Держава – це інституції, і держава – це ідеї. Якщо ми робимо акцент лише на одну персону, яка має право презентувати Україну, приймати всі рішення і так далі, тому подібне, то тоді ми перетворюємось дійсно на автократію, потім вже на тоталітарний режим. Тоталітарні режими живуть стільки, скільки живуть тоталітарні лідери. Я думаю, що сама ідея України, вона має полягати трошки в іншому, м'яко кажучи. Тим більше, що в умовах війни жодна людина не може бути всім, сумою всіх людей, виконувати всю роботу. Все одно необхідно розподіляти повноваження, необхідно роздавати їх, необхідно працювати на те, щоб були ефективні процеси самоорганізації. Я дуже часто згадую, як 24 лютого ще такого не було, а 25 лютого вже по всій Україні з'явилися блокпости, а 26 лютого на всіх блокпостах вже стояли їжаки, вже були наварені оці шипи для того, щоб зупиняти автотранспорт і так далі. І все це як засоби самозбереження з'явилося не завдяки тому, що були якісь накази від ні, це не вертикаль, це була горизонталь. Це була горизонталь. Це були горизонтальні зв'язки, це була самоорганізація, це була ініціатива на містах, і вона якраз допомагала нам
будувати просто практично з нуля систему опору. Низову систему опору, яку дуже складно зламати. Це є свідченням того, що насправді в такій війні, особливо з таким ворогом, ми не можемо покладатися лише на чудо богатиря, який вийде і в одиночку поб'є того змія. Ні, ми маємо створювати дуже сильне суспільство. А зараз ми бачимо, що відбувається процес боротьби держави з суспільством. Держава намагається до себе прибрати всі функції. Більш того, у нас ідуть дуже потужні централізаційні процеси. У нас відбувається потужна централізація влади. Але ну, ви не зможете все це. Це створює неефективні системи керування. Саме це призводить до розвалів і розпадів будь-яких держав. Якщо у вас все замикається на одну конкретну розетку, да, то вона, врешті-решт, вона перегорить, і у вас накриється вся ваша побутова техніка. Так само і в державі не можна створювати все, що запитано лише на одне джерело інформації, на одне джерело влади, на одне джерело повноважень. Ви маєте зробити розгалуджену систему, вона більш стабільна. А у нас немає інакшого виходу. Пане Валентине, і таке питання наостанок. Ми зараз бачимо, який тиск іде від росіян ззовні. Ми зараз відчуваємо і всередині країни створено цей тиск. Як взагалі от суто психологічно втриматися от в ці найближчі декілька місяців? Дуже важко. Тут, розумієте, я не дуже люблю такі запитання. Розумію, да, чому? Але просто тому, що, не можу не спитати. Запитанням, вони завжди, от такі запитання, вони завжди носять дуже загальний характер. А відповіді, вони завжди мають носити характер персональний. Да? Тому і відповідь моя може бути лише на персональному рівні. Да? Ну, наприклад, загальна відповідь, там, треба обмежувати доступ інформації до вас. І воно спрацьовує, тому що якщо ми хочемо... Ну от якої інформації? Я думаю, що треба обмежити доступ телеграм-каналів. Ти бачиш, що Буданов нещодавно сказав про телеграм-канал, що він є однозначно проблемою з точки зору національної безпеки України. Тобто, напевно, треба дивитися тільки ті новини, які є перевіреними з тих джерел, які несуть за це відповідальність. І тут виникає внутрішній конфлікт, що тоді, можливо, новини треба якось устаткувати і централізувати, і у нас виникає ідея єдиного марафону. Да? Насправді дуже складно знайти баланс. Це не те, що ви неправильно кажете, чи Буданов неправильно каже. Це про складність самого питання. Воно дуже складне. Абсолютно. Ти маєш знайти власний баланс. Ми говоримо, якщо на персональний рівень переходимо кожної людини, то кожна людина для себе має просто джерела інформації так. профільтрувати. Да. І це допоможе. Інформація зараз взагалі стала потужною зброєю. Якщо я не помиляюсь, в Сполучених Штатах є законопроєкт про заборону TikTok. Є. Тобто в тому суспільстві теж розуміють, що насправді джерело якоїсь інформації, системна платформа, на якій ця інформація будується, формується, який має такі дуже цікаві речі, воно може бути зброєю, і ця зброя може бути в руках твого ворога. Так само, як у нас вже давно йдуть розмови стосовно заборони Телеграму. Бо ми знаємо, хто його контролює. У нас свого часу заборонили однокласників, да, які там йшли розмови про те, що це порушує свободу слова, право на інформаційне самовизначення. Да. Але ми розуміємо, що насправді це було джерелом ІПСО для росіян дуже потужним. Ми його не контролювали. І ми не можемо знаходитись постійно в позиції від захисників, відбиваючих. Бо якщо ти не йдеш наступ, ти програєш врешті-решт. Яка б ідеальна оборона не була тобою побудована. Так само і тут. Як себе вберегти в ці місяці, коли росіяни будуть спричиняти на нас тиск. Ми маємо розуміти, мені здається, перше, що росіяни будуть тиснути на нас постійно. Тобто це питання навіть не декількох місяців, не питання якоїсь короткочасної програми, а питання життєвих принципів. Як я взагалі маю ставитись до Росії, до російських новин, до російського тлумачення, до їх погляду на світ, щоб не стати жертвою їхньої пропаганди. Не просто протягом кількох місяців, а взагалі. Тобто ми маємо ці питання вирішувати кардинально. Я маю змінити взагалі своє ставлення до будь-чого, що виходить з Росії. Лише це допоможе мені тримати порох сухим, голову холодною, ноги в теплі. Далі, необхідно розуміти, що у кожного все одно є свій персональний баланс.
Ви можете працювати в такій сфері, що вам необхідна велика кількість інформації. А можете працювати в сфері, яка не потребує інформації. Да, і тут тоді ви маєте, знаєш, таки розуміти, що ваш персональний баланс, він буде змінюватись в залежності від того, яка професійна і індивідуальна потреба в інформації є. Дуже важливо, щоб у вас взагалі були, як то кажуть, КВП, контрольно-вимірювані пристрої. Да, там, я думаю, що багатьом нашим слухачам буде зрозуміло, де кіповці. Да? Це те, що створює систему контролю показників. Да? В цьому сенсі це наші рідні, близькі, наші друзі, які можуть нам сказати, слухай, ти щось вже в тому тік-токі, ти занурився. Да? А може навпаки вони нам можуть сказати, ти взагалі нічого не знаєш про цей світ. І знову ж таки, це побудова індивідуального балансу. Я сам маю зрозуміти, як воно мені краще, спираючись на точку зору людей, яким я можу довіряти. І виходячи з того, що деякі речі, вони можуть бути взагалі неприйнятими, навіть якщо, ну, у мене є декілька, наприклад, да, наприклад, у мене є декілька родичів, які постійно мені кажуть, що ти маєш сидіти на Телеграмі, чи маю я їм довіряти? Ні, хоча вони мої родичі, я їм вірю, я їх люблю, да. Але в цьому сенсі я маю побудувати власний персональний баланс. Вони можуть думати все, що завгодно, але я знаю, що через Телеграм можуть розповсюджуватись неперевірені слухи. Як, наприклад, от нещодавний випадок, із, начебто зі смертю короля Карла, ну, принца Чарльза, да, в минулому. От. Потім навіть британці відреагували на це і декілька його фотографій опублікували. Да, вони швидко відреагували. Це не перший викид, і Телеграм, скажімо, не вигадав таку штуку, як ІПСО, але він може бути використаний росіянами саме для того. Да. Не, просто може, не, не тільки може, а він використовується так. Періодично, саме для таких речей. Ну і для того, щоб не деморалізувати зовувалося всередині країни тими процесами, які відбуваються. Я думаю, ми маємо реагувати на все, що йде від влади, такого, що викликає безумовно просто обурення, супротив. Ми маємо це висловлювати. Тут ще розуміти, дуже цікава річ полягає в тому, що у нас є такий, скажімо так, трикутник пріоритетів. Да? Людина, суспільство, держава. Всі ці три позиції, вони в кожній державі, вони побудовані за своїми власними принципами, що найголовніше. Якщо ми беремо, наприклад, Росію, в них на першому місці стає держава. Державні інтереси важливіше за будь-які інтереси. Навіть за інтереси якогось суспільства, наприклад, соціальної групи. І тоді що робить держава? Вона бере всіх корейців, виселяє з Приморя. Да, вона або знищує чеченців життя заради території. Ну, це так. А людина підкоряється всім. Вона підкоряється і суспільним інтересам, що люди скажуть, да, і вона підкорюється і державним інтересам. Україна в цьому сенсі, вона використовувала зовсім іншу модель. У нас в першу чергу важлива була людина, потім вже суспільство, потім вже держава. Зараз під час війни ми бачимо, що між з суспільними і державницькими інтересами починає йти війна внутрішня, і інтереси людини взагалі впали вниз. Тобто ми зараз проживаємо дуже важливий і дуже трагічний етап, коли права людини не тільки в юридичному контексті, а й в психологічному контексті, вони проходять процес занепаду. Це жахливо, тому що боремося за це, ми боремося за цю цінність, де ми боремося за парадигму цінностей, де людина, її життя є найвищою цінністю. І нам важливо не забути в процесі боротьби за державу і за націю, що права людини теж дуже важливі, вони є фундаментом взагалі побудови нашої держави. Оця козацька вольниця, те, що є в нас, в архетипах, це бачення того, що у кожного має бути право бути заможним і бути вільним. Це ґрунтується не на тому, що ми маємо побудувати сильну державу, а на тому, що це має бути така держава, яка забезпечить такі права. Ми в цьому сенсі є частиною західного світу, демократичної ідеї. Про це треба не забувати. І тому такі законодавчі ініціативи, які деякі наші депутати роблять інколи, вони звучать дуже дивно, м'яко кажучи. Ну що ж, і дуже важливо, щоб у кожного були правильно розставлені пріоритети, тому що зараз виживання є основним пріоритетом, основним ворогом є Росія.
А те, що відбувається всередині країни, я думаю, от цю агресію варто переспрямовувати все-таки на ворога. Саме так. Але все-таки пильнувати. Ніколи не забувати, хто є наш ворог. Так, мати гарну пам'ять і про те, що всередині країни відбувається, і про те, що назовні. Пане Валентине, дуже дякую вам за цей ефір. Друзі, нагадаю, у нас сьогодні в студії був соціально-політичний психолог Валентин Кім. Проаналізували інформаційну кампанію, яка супроводжує теракт на Росії в Крокусі, і також поговорили про те, а що ж стоїть за провокацією Безуглої Третьякової. Почуємося вже наступного тижня. Я, Олена Вострова, прощаюся з вами. Тримаємо стрій. Все буде Україна!